купую. Так, купую. Дорожчимо, на ваш погляд? Ну, подешевіла? Подешевіла. Ячмінка так, як була, так залишилася, а гречка подешевіла. Була 90 гривень, 80, зараз 35. Продавчиня Ольга Гірчук торгує крупами та олією. Жінка каже, крупи загалом подешевшали цієї осені. Менше коштує й олія українського виробництва. Зросла вдвічі ціна на рис. 50-60 був зараз 100 гривень. А зараз олій подешевіла навіть дуже набагато. Ну, на 30-40 гривень на 5 літрах. Було 250, зараз 200. Подешевшала й сезонна городина, розповідає продавчиня Галина Собчак. Зокрема, капуста пізня коштує до 12 гривень за кілограм. Картоплю продають за 10-12 гривень. Дорожчою влітку була морква. Мало хто купав її, вона була ціна і 30, і 25-20. Зараз ціна дешевша, вже йде на моркву, на буряк 15-12. У порівнянні із початком повномасштабної війни та весною цього року подешевшали деякі овочі та крупи, розповідає завідувачка сектору контролю за регульованим цінами Головного управління Держпродспоживслужби в області Олена Сологуб-Лисенко. Ціна на олію складає 59 гривень, минулоріч сягала 70. На перші місяці війни ціна на крупу дещо збільшилась і вона сягала 70 гривень за кілограм. То зараз ціна на гривчану крупу стабілізувалася і ми маємо навесні цього року і на початку літа ціни на моркву і на цибулю сягали 70 гривень. То наразі на вересень місяць вони у районі 10-12 гривень. Олена Сологуб-Лисенко каже, що зараз дорожчими стали цукор та м'ясо. У минулому році, вересні, воно було десь 157 гривень, то зараз воно за 200 гривень у нас коштує. І птиця теж у нас, м'ясо тушки курячої також здорожчало десь на 18%. У вересні минулого року було 74 гривні, то зараз воно 87. Зросла ціна осінню на курячі яйця, хоча в порівнянні із минулим роком вона нижча, розповідає продавчиня Марія Дунець. Зараз цей продукт можна знайти на ринку, зокрема, по 45 та 50 гривень за десяток. І особливо останній тиждень ціни піднялися на 5-8 гривень. Доверху змінилися. Яєчка, подивись, поскільки. Цьогорічні крупи ще не з'явилися у продажі, розповідає викладачка дисципліни товарознавство, продовольчі товари Хмельницького торговельно-економічного фахового коледжу. Зараз ми купуємо минулорічні. Ми ще купляємо олію минулорічного врожаю. Цьогоріч, можливо, буде і трошечки вища ціна. Хоча зараз в дуже багатьох магазинах на олію ціна знижена, і вона десь коливається від 45 гривень. Овочі такого споживчого кошику, я би сказала, соціального кошика, це морква, цибуля, капуста. Так, дійсно, знизилася ціна. Я так думаю, що на це впливає те, що це є овочі сезонні. Я думаю, що ціна на них підніметься. За словами продавців, дорожчими стали, зокрема, помідори та перець. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.